Наступне питання про демонтаж, заміну, перенесення пам'ятників і пам'ятних знаків та або їх окремих елементів меморіальних дощок, пов'язаних з радянською символікою населених пунктів Ставищенської селищної тергромади. Доповідає Василенко Мета і директор начальник юридичного відділу. Попередньо записався на виступ голова ветеранської організації Ставищенської децентри Іван Іванович. Я думаю, що депутатський корпус не буде заперечувати проти того, щоб після Юлії Вікторівни він виступив, а потім я поставлю дане питання на голосування. Домовились? Будь ласка, доброго дня, шановні присутні. Відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та колонізації Україні, закон України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Пропонуємо демонтувати, замінити, перенести з публічного простору декоративні елементи, зірка, написи російською мовою, барельєфні зображення радянського герба, барельєфні зображення золотої зірки Героїв Радянського Союзу, зображення ордена Великої Вітчизняної війни, на обелісках, меморіалах та символах вічного вогню, що містять символіку російської імперської політики і присвячені особам та подіям, зазначених в абзаці 1 пункту 6 статті 8 Закону України про засудження і заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та колонізацію топонімії. Або містять символіку комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів, замінити написи на пам'ятних знаках, братських могилах, які встановлені на території населених пунктів Ставищенської селищної територіальної громади, таких як Велика Вітчизняна війна на Друга світова війна, роки 1941-1945 на 1939-1945, фашизм на нацизм, мирні жителі на жертви нацизму. Попередньо у проєкті, який був вам розісланий, щоб було демонтувати пам'ятник міліціонерам, але вони взялися його демонтувати тільки декоративний елемент і зроблять його українською мовою. Тому зняли. Ну і написи теж. Написи будуть всі українською мовою відповідні будуть, так. Ну і ви ж повинні зрозуміти, що ніхто ніяких пам'ятників не збирається зносити. В основному будуть замінені написи. І все. Це все по нашій територіальній громаді. Так, по селах територіальної громади. А є інформація, де воно що, яка зібрана, чи що? У нас баланс утримачі, вони знають, що їх там зобов'язали це все робити, плюс власники будівель і споруд, на яких розміщені пам'ятні знаки, пам'ятні таблички і так далі. А все це інше. Запитання до Юлії Вікторівни. Немає? Іван Іванович, будь ласка. Ліквідації символів комуністичного тоталітарного режиму. Згідно статті 4, пункті 3 цього закону заборона не поширюється, на випадки використання символіки комуністичного тоталітарного режиму. Слідуючих моментів. В експозиціях музеїв, тематичних виставках, а також бібліотеках, в їхніх фондах на різних носіях інформації. Друге. На могильних спорудах, розташованих на території місць поховань, місць почесних поховань, на території кладовищ, ну і на державних нагородах і інших атрибутах радянського періоду. Можна по-різному відноситись до цього закону і інших законів, які були розроблені Інститутом національної пам'яті, якими фактично стирається 50-річна історія існування України в період 20-го по 91-й рік минулого століття. Всіма способами дискредитується той період, який зробив економіку України в світі 8-ї. І ми до сих пір користуємося такими школами, лікарнями,
театрами, дорогами, життєвими будинками, адміністративними споруднями і побудовані їх у той час. Про що можна говорити про рішення цього інституту, коли герої-визволителі України, наші земляки, упали в немилість? Як приклад, зневага до нашого земляка генерала Кравченка. Вулиця, як була названа Старища, як ви пам'ятаєте, і була перейменована. Це той чоловік, бачить Герой Радянського Союзу, який танковий корпус якого визволяв Старище і наш район, а потім на території Старичанського району була сформована 6-та танкова армія, яка дійшла переможно до Берліну, а потім зробила мілітаристську мільйонну армію в Маньчжурії і закінчила там свої воєнні дії. Якщо ми хочемо бути цивілізованою країною, то треба брати приклад із таких країн Європейського Союзу, куди ми хочемо вступити. Німці і на сьогодні не зносять пам'ять радянському солдату-переможцю Третьої парку. А ми зносимо. Але історію треба не змінити і не переробити. І про це треба пам'ятати нам усім. Звертаюсь до вас, депутати, в першу чергу, уважно відноситись до демонтажу символів радянської доби і не трогати їх особливо на місцях поховань загиблих воїнів Другої світової війни, воїни Луганська. Якщо цим знехтувати, то ми можемо дійти так, як дійшли свого часу в Німеччині, знаєте, повели книги, а потім з факелами ходили. Правда, і сьогодні у нас 1 січня в Києві ходять із факелами, деякі радикали націоналісти. Ветеранська організація президії нашої територіальної громади надіється на ваші зважені рішення, і комісія, яка буде працювати по ліквідації цих символів, уважно ще раз перечитати і вивчити цю статтю, де заборона не розповсюджується на виконання рішень прийнятого закону. Дякую за увагу. Будь ласка. Я Івана Івановича, як людину поважаю, часто я з ним зустрічався і на сесіях, і взагалі, але в даному випадку Іван Іванович, він, звичайно, маніпулює в багатьох випадках, користуючись цією тоталітарною комуністичною ідеологією. Ситуація така. Жили ми всі, коли ми передавалися на Київ. Да. Чому ви не згадуєте, Іван Іванович, скільки знищено комуністичною ідеологією штучним голодомором? 22-го, 32-го, 47-х років. Скільки було знищено під час Другої світової війни? Чому ви не мовчите за те, що Радянський Союз і з Гітлером були в спілці з 39 року, які завойовували європейські країни і все інше. І якщо ми будемо жити і надалі, багато треба про це зараз говорити, я не хочу затримувати часну громаду, багато про що говорити і звернути увагу. І якби не ця ідеологія комуністична, яка все робили для того століттями, десятиліттями, щоб знищити нашу українську націю. І коли вже зараз, побачивши те, що українці, розумні люди, древня нація, і оця продовжується комуністична ідеологія зараз у Росії, на чолі з цим Путіном, який хоче повернути Радянський Союз, знову ж таки. І якщо ми надалі будемо маніпулювати, не будемо знати свою правдиву історію, яку нам в школі і не казали, про які книжки ви згадували палити. Так, треба там музеї, щоб ходили наші там діти, внуки, правнуки, бачили, що відбувалося, скільки знищувалося українців. От. Треба, щоб історію вони знали, але не правдиву історію не маніпуляція. То, що ви не питати, це питання дуже на часі. Ти бачиш, у нас йде широкомасштабне вторгнення цієї недонації, недонароду того, в яких немає абсолютно нічого святого.
коли вбивають наших дітей, насилують жінок і старих людей, і ніхто не каже, що ми вже знаємо із Бучі, із Гостомеля, коли жінка, росіянка, каже, я русський язик, я русський, я русський язик виказали. Ніхто не думав. Черга запонати її немає. Нам треба викорінити цю всю пропаганду московську і жити те, на що ми всі заслуговуємо. Дякую. Добавте ще те, що в 21-му році Українська Народна Республіка була завойована радянською Росією, а не добровільно вийшла в ДРСР. Так. Так, ми написано зробили свою чергу справу. І зараз ми готуємося. Шановні депутати, комісія виважена підійде до всіх пам'ятників. Ще раз наголошую, ніхто не збирається нічого зносити. Всі баланси утримувачі підійдуть розумно до того, що треба замінити однозначно. Через те, що роки 41-45 однозначно мають змінитися на 39-45. Ви можете сказати слово Борис Ручі. Я хочу дополнити, я зміг запитати доповідача про те, що за що було присвоєно звання героя Радянського Союзу Кравченко. Я не знаю. То, що він тут завдає з цього приводу сказав, з приводу його, що він геноцид над нашими місцевими людьми фактично. Коли прийшли, він виконав така стаття, що то ті сиділи на печі України, всі до одного чи 18 до 62 років. І от туди під Баштечки, де Лівка Павлівка, там всі туди зігнали, не перевернувшись. Тут щось танкова армія стояла, чекала, поки наші солдати туди просто, ну, фактично селян послали, німці йшли, це ж історичні факти, які можна перевірити. Йшли і всіх вибили, там по тисячі чоловік на одному гектарі лежало. Це було зимою, на Різдво, перед Різдвом. Прийшли ці всі жінки, ходили, цілу зиму там вишукували у цих купах трупів своїх чоловіків, синів, батьків, от і привозили. У мене в селі дві сусідки найближчі, так привезли своїх чоловіків. Через то це невідомо. Це те ж саме, як стояла радянська армія під Варшавою, чекала, поки всіх повстання варшавських війни почався сюди. Ну і ще одне мене трошки як заслуга того, що ми користуємося тим, що нам радянська влада дала. По-перше, це вона всі наші тут будували, але я думаю, що тут треба ставити слово «продовжуємо користуватися». І що я маю під цим саме? От тільки що щойно було оголошено, що в цьому, що в Розкішні ще є 5 кілометрів асфальтоцементних тут. Правильно? 6 місць. Так, це поклала радянська влада. Хоч старі тоді було скільки, ну ви знаєте, хто старші знає, скільки тоді виробляли старі. А всі ж прикладалися на старі, весь світ відмовився від асфальтоцементу. Через те, що це дуже великий викликає рак кишків. Оці використання, ці волокна, вони спричиняють рак кишків. Це все відомо у світі і все. І от ми продовжуємо оце, цим користуватися, це його кілька поколінь. Тих, скільки ще воно продовжує. Через те, що замінити ці трупи на сталеві, це перша необхідність. Щоб зберегти націю. Зберегти. Бо офіцієнт вибирає потихеньку, потихеньку. Ніде в світі не забороне, ні шліфер у Європі не дозволено, ні асфальтоцементні труби для споживання. Там, де є контакт з людьми, десь там якихось димоходи, авто, і то там виносить. Так що тут, я думаю, що чимось, якимось досягнуто, звичайно, досягнуто. Ну це все наслідки роботи наших військових. Їм сказали, ми їм сказали. По іншому вони зробили все значно краще і значно дешевше, і значно раніше. А зараз ми оцінимо такі стали, як саме стала країна всім в Африці, і тут на тепер половину чистіше. А тут у нас це якомога тисне, а розвитку економічного теж немає. І так само.
оборону передбачити, що це не нема. Зараз настільки треба чіткої різкої цього. Ми, ось, наприклад, повинні навіть збільшити податки, якщо потрібно. Навіть все. Те, що ну, виживання, бо інколи виживання так, чи перший год. А ми так. Риси, ви достатньо не голосували. Добре. Ми провели заклик такий, що там йде право зараз. Я так розумію, що депутатський корпус розуміє суть питання, тому запитання до доповідача є ще? Ні? Ставлю дане питання на голосування. Хто за? Проти?